Хмельницькому прозвучать фанфари перемоги. Вперше на сцені обласної філармонії лунатиме симфонія номер 6 австрійського композитора Антона Брукнера. Виконують її артисти симфонічного оркестру. На сцені тривають репетиції. За диригентським пультом диригент зі світовим ім'ям Віктор Плоскіна, розповідає головний диригент академічного симфонічного оркестру філармонії, заслужений діяч мистецтв України Сергій Леонов. Ми вийшли на таку ідею в зв'язку з тим, що в вересні весь світ відмічає 200-річчя від дня народження Антона Брукнера, видатного австрійського композитора. Ми замахнулись на для нашого оркестру це вперше виконання музики Брукнера на шосту симфонію. Це його одна із моїх улюбленіших симфоній – ля-мажорна симфонія. Зі слів диригента Віктора Плоскіни, композитор написав 9 симфоній і кожну з них неодноразово переробляв. Єдина симфонія, в яку автор не вносив корективи – це шоста. Музикознавці її називають шоста найсміливіша. Буде перший раз в Хмельницькому виконання симфонії Брукнера. Це взагалі історична подія. Очікуємо австрійського посла на цьому дійстві. Я переконаний, що буде надзвичайно цікаво, бо це як серйозна велика книга, прочитана за годину. Австрієць Брукнер – автор духовних та світських хорових творів та симфоній, які за сміливість та монументальність форми і структури мистецтвознавці називають соборами звуку, розповідає диригент. Він написав 9 симфоній. Кожна з них є як готичний величезний собор. По-перше, він був органістом. Його професія, перша професія – органіст. Так він і залишився до кінця днів. По-друге, він виріс в соборах. Ну, собор – це щось таке величне, і котре йде до Бога. Так що я думаю, що собор і Брукнер – це дуже, дуже поруч. Знаєте, цей композитор, він після 60 років тільки отримав популярність і славу. До 60 років його майже ніхто не знав. Для роботи з духовою групою оркестру запросили тренера, музиканта-губоїста Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України Юрія Літуна. Його задача, говорить, організувати більш європейське звучання. Гості концерту почують то, знаєте, виразне, яскраве, світле, святкове звучання мідних і духових в цілому. І для цього я тут, щоб ділитися досвідом, бо в мене дуже багато було вчителів з Європи, з Швейцарії, з Німеччини. Я дуже сподіваюся, що буде гарний концерт. Я, наскільки я знаю, є підтримка австрійської сторони. Музика досить має переможний характер. Тому що ці фанфари, це як уже фанфари перемоги. І ми очікуємо на ці фанфари в найближчому майбутньому і віримо в них, звичайно. Прем'єра симфонії у виконанні хмельницьких музикантів відбудеться 15 травня на сцені обласної філармонії. Наталія Поляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.